Вшанувати пам'ять загиблих бійців прийшла мати Олександра Орляка, який загинув 6 лютого 2015 року на сході України. Каже, її син був командиром гармати 128-ї гірсько-піхотної бригади. Сьогодні ми дякуємо Господу Богу за те, що благословив нас сином героєм, який віддав своє життя, за те, щоб сьогодні ми з вами насолоджувалися сонечком, щоб ми насолоджувалися життям. Після молебні полеглих воїнів вшанували хвилиною мовчання. Також під час заходу військових та членів українського козацтва нагородили відзнаками. Серед них доброволець Олександр Починок. Чоловік каже, відбув на сході України 10 ротацій. Перш за все хотів схилити голову і передати всім загиблим привіт, ми вас пам'ятаємо. Серед представників українського козацтва, яких нагородили відзнакою, начальник штабу десантно-козацького осередку Василь Филима. Так як ми козаки, для нас свято Покрови, то взагалі це є дуже святе, тому що козацтво завжди вшановувало це свято. Нагороду за службу України я отримав у зв'язку з тим, що я був на двох революціях, скажімо так, на Гідності і Помаранчевій. От, з 2014 року займаємося волонтерством. Сам неодноразово був на сході України з доставкою волонтерської допомоги. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.